Вибори пройшли, а скандали не вщухають. Округлівці, представники деяких партій заговорили про можливу фальсифікацію результатів. Виявили це представники партії «Відродження». Вони проводили паралельний підрахунок голосів, що з результатами міськвиборчкому аж ніяк не збігається. Тему продовжить Юлія Настенко. Про ймовірну фальсифікацію результатів голосування першими заговорили представники партії «Відродження». Кажуть, результати їх паралельного підрахунку голосів добряче різняться із підрахунками місцевого тервиборчкому. Ми за нашими підрахунками вже отримали більший відсоток, ніж нам дають. Далі я не можу від комісії добитися визнання якихось результатів нашої партії, тому що натикаюсь на непорозуміння якесь, отримую якісь відговорки. У тервиборчкомі ж в основному відмовчуються та перепровіряють документи. Що послужило причиною до нинішньої перепровірки? Чому ви вирішили перепровіряти? Значить, все-таки була якась ошибка? Значить, я поки вам сказати не можу, поки я не докопаюсь, була вона чи ні. Что послужило причиной? Вы обратились в область, вас оттуда заставили перепроверять? Значит, я не обращалась в область, возили протокол, и где-то не сошлось какие-то цифры. Як виявилося пізніше, питання у обласної виборчої комісії виникли до завищеної кількості виборчих бюлетенів у Кролевці та конкретних відсотків голосів, поданих за місцевої організації партії. Та й у міській виборчій комісії не без проблем. Тут вчора представники політичних партій також виявили можливу підтасовку голосів. Голова комісії ж все заперечує. Та так активно, що довелося викликати навіть міліцію. Втім, із нашою знімальною групою жінка також не надто вічлива. Однієї партії перейшли до іншої партії. Що ви можете на це сказати? Нічого. Вибачте, шановні, ми ще не оприлюднили результати виборів. Камеру вбирайте, я нікому нічого не даю. В тому разі, якщо оприлюднимо результати виборів, потім, будь ласка, приїжджайте. Я буду дуже рада. А чому тут вчора була міліція? Тоді розкажіть, будь ласка. Не знаю, попитайте представників. Ну, ви ж голова комісії. Я її не запрошувала. Далі ж взагалі, ледь не стусанами, завершує інтерв'ю. Все, інтерв'ю закінчилося. Агресивно з нами спілкуєтесь. Нічого. У мене порушень нема ніяких. Будь ласка. До побачення. Я сказала, ми результат виборів не оприлюднили ще. До побачення. Сумська ж обласна виборча комісія взагалі не в курсі справи. За Кролевець зараз не йдеться мова. Ми зараз роз Роменську. Я зараз не можу давати коментарі, бо я не знаю, про що йдеться мова. Мені треба розібратись, за які йдеться протоколи і чи акти. Відтак, доки в Сумах намагаються розібратися в ситуації, кролевецькі кандидати вже збираються скаржитися до Києва. Юлія Настенко, Максим Едель, Олександр Білявський та Олександр Сорбат. Новини СТС.